Андрій Іванович, скажіть, будь ласка, ну от ви сьогодні, вас сьогодні мешканці Оболоні, написано на сайті, висунули в мери. І хто ваша команда? Ну, тобто ви вже в Києві чітко розумієте, хто буде відповідати за які комунальні справи? Я извиняюсь, срочно нужен Андрій Іванович. Що, так? Да, дуже срочно, извините. Знаєте, зараз я вам отвечу, одну секунду. Я зараз подойду, так. Дякую, дуже дякую. Не тільки про Оболонь, взагалі ваше видіння.